Дощ став на заваді роботи чорноморських портів. Через опади обмежено вантажні операції із зерновими в портах Одеса, Чорноморськ, Південний та через туман Миколаїв. Решта морських гаваней працюють у штатному режимі. В адміністрації морських портів уточнюють, що такі обмеження необхідні для того, аби уберегти зерно та зберегти його якість. За прогнозами гідрометцентру Чорного та Азовського морів, Одеська область декілька діб перебуватиме під впливом циклону. Відзначу, що погода не вперше обмежує роботу портів. Такі рішення можуть істотно порушувати графік перевезення сухих вантажів.